Валерій, а зважаючи на те, що країна, ну, можна сказати, в борговій ямі, про яку ви щойно казали, Міжнародний валютний фонд, до речі, зараз працює місія в онлайн-режимі, але тим не менш вони продовжують її вже з нового року, 21-го. А що би ви їм відповіли і як би ви змінювали економічну модель країни, зважаючи на ті забаганки Міжнародного валютного фонду, які в Україні вже виконані в законодавчому плані навіть, що стосується банків, землі і решти? Міжнародний валютний фонд – це не благодійна контора. Недаремно ж у нас давно ж відоме прислів'я, хто платить, той замовляє музику. Вони платять, вони замовляють музику. Для того, щоб ми свою музику крутили, для того, щоб українці в долю не вирішували по закордонах, треба просто самим навчитися заробляти, а не сподіватись на підтримку IMF, чи Світового банку, чи Європейської комісії, чи ще кого-небудь. Самим, ми велика нація. Руки, ноги є, голова є. Надо ще відповідальності трохи, совісті і патріотизму. І самим навчитися заробляти. А ми звикли за 30 років, що за нас все зроблять. Будемо, як ото гоголівські герої, сидіти, і самі вареники будуть у рота плегати. Не плегатимуть. Більше того, за 30 років залізли в таку залежність, що попробуй тепер з неї вийти. Я робитиму те, що Ердоган у Турції зробив. Те, що китайці зробили. Подивіться, по всьому світу продаються китайські, турецькі товари. Коли Ердоган став президентом Турції, Турція була в боргах, як шовках. Сьогодні вони ні копійки не винні Міжнародному валютному фонду. Чому? Тому що по всьому світу продаються турецькі товари. От якщо ми не хочемо нікому ні копійки не бути должними, нам треба більше своєї продукції продавати. Більше виготовляти і продавати. А нас сьогодні зв'язують по руках і ногах і не дають можливості. Міжнародний валютний фонд, транснаціональні компанії, хто? Тільки Міжнародний валютний фонд. Всі, хто кредитує. Вони дають гроші, вони ставлять умови. Правильно. Вам не подобається їхнє кредитування, так не беріть. Навчіться самі жити. А ви всі киваєте на Міжнародний валютний фонд, а все одно йдете туди. Ні, це не ми, це влада киває. Ні, так я ж вам і говорю тій владі. Ви розказуєте, умови невигідні, так не ходіть туди. А ви затягніть пояса на собі, а не на людях. А самі займаються корупцією, контрабандою, мільярди заробляють, а людям розказують, затягуйте пояса. І ми потім до Міжнародного валютного фонду. Не подобається, не ходіть, вас туди ніхто не тягне. Ви ж самі туди йдете, ви ж самі берете ті умови, ви ж підписуєте ті зобов'язання, які потім кажете, що ви будете виконувати. Якщо це не вигідно Україні, для чого ви їх на себе берете? Для чого ви їх виконуєте? Робіть те, що вигідно Україні. От яка має бути політика влади. А не навпаки. Будь-яка держава захищає свої інтереси. Будь-яка держава захищає свої робочі місця і свою економіку. Коли будь-яка держава підписує угоду, в результаті підписання цієї угоди у них скорочується економіка, чи їхні люди втрачають робочі місця, ця влада ні одного дня не залишиться при владі, не протримається. Тому що завдання будь-якої влади – створювати нові робочі місця. А в Україні все навпаки. Сотні тисяч нових безробітних, втрачена економіка, тисячі закритих підприємств і розповідь. Сказують, що в нас високий рейтинг. Ви свого часу.